Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 8 січня середи. Сьогодні у випуску. Ісус народився. Славімо Його. Різдвяні свята увійшли в домівки українців. У розпал новорічних свят сумчани отримали безліч подарунків від торгівельного центру «Київ». Кубок співдружності знову залишився у Сумах. Як і минулоріч, володарем престижного трофею стали гравці сумчанки. Ісус народився, славімо Його! Різдвяні свята увійшли в домівки українців. Попри клопоти та негаразди, родини зібралися за вбраними столами та звернули свої думки до Бога. 6 січня православні християни України святкували Різдвяний Святвечір – останній день посту. На столі куття, на дворі колядки, які згадують про події Віфлеємської ночі, коли Бог став людиною. Увечері православні християни, наче волхви, поспішають до храму на службу поклонитися народженому Богонемовляті, царю неба і землі. Вечірні богослужіння і ранню божественну літургію в Спасо-Преображенському соборі Сум, яка за традицією розпочинається опівночі, очолює архієпископ Сумський Охтирський Євлогій. Бог отныне не где-то в неприступных небесах, а здесь, с нами, среди нас. До собору в цю ніч зимового Великодня прийшли і малі діти, які разом з дорослими здійснили подвиг нічної молитви. Після божественного причастя розговилися солодким подарунком. Кожному маленькому молитвеннику, яких цього року було значно більше, ніж минулого, владика Євлогій традиційно підніс різдвяне частування. Благодаттю Господньою для всіх, хто молився, був білий пухнастий сніг, який після тривалої негоди ненадовго прикрасив місто. А наступного дня, 8 січня, за багаторічною традицією, сумський архтіпастир відвідав кафедральне місто Охтир, куди у співслужінні священиків Охтирського благочиння звершив божественну літургію. За поданням владики Євлогія, за багаторічні труди на славу Святої Церкви, охтирський благочинний протоієрей Євген Сопіга був достойний високої нагороди – церковного ордена Георгія Побідоносця. Владика Євлогій також відвідав притулки і сирітські будинки Охтирського церковного округу, обдаровуючи та благословляючи усіх нужденних. Анастасія Клименко, Артем Лубенець, АТВ. Розпал новорічних свят сумчани отримали безліч подарунків від торгівельного центру «Київ». А для гарного настрою тут влаштували розважальну програму. Призи просто неба виборювали всі охочі. Щасливчику вікторини, що стартувала 1 грудня, дістався головний приз – пральна машинка. На вході торгівельного центру «Київ» – свято. Дорослі чекають на новорічну вікторину, а малеча розважається. У Діда Мороза і Снігуреньки подарунковий мішок переповнений. Це, говорять сумчани, лише додає азарту. Учасники розіграшу переконані – зимові свята – час спробувати свою вдачу. Проходив мимо по універмагу, і Снігурочка сообщила, що так і так буде така акція. Якщо покупаєте товар свише 10 гривень, можете бросити чек і можете щось виграти. От я і виграв. Започаткована цьогоріч вікторина, говорять організатори, стане доброю традицією до новорічно-різдвяних свят, адже бажаючих взяти участь у розіграші дарунків чимало. Складно сказати, скільки, тому що чеки посчитати, тому що все це було заклеєно і доступу туди не було, маленька щелочка для того, щоб бросити чек. Ну так, якщо подивитися, то більше 500 чоловік. Фен, блендер, праска, електрочайник, мультиварка, соковижималка – цього вечора знайшли своїх господарів. Не обійшлося без солодощів та розважальної програми. Я прийшла, як завжди, за покупками в універмаг, побачила рекламу, вирішила, що я виграю. Зараз прийшла за машинкою стиральною, вже виграла приз. І це календар. Соковижималку, достатньо приємний приз, можна буде кожне утро завтракати соком свіжим тепер. Покупали дуже багато в цьому торговому центрі, кинули чек. І отак от вийшло, що виграли в цій акції. Дуже приємно, хороші подарунки, дуже. Спасибо. Суперприз вікторини від торговельного центру «Київ» дістався сумчанину Костянтину Коломійцю. Чоловік зізнається, свято вдалося на славу. Жена не дождалась.
она в положении, ушла с ребенком, еще и с ребенком, она ушла домой, говорит, ну, ждать не буду. Я ждал до последнего, ждал, очень ждал, надеялся, жена говорит, тебе не повезет, я говорю, нет, повезет, волшебство, придется поверить. Сейчас эмоции просто, ну, переполняют, руки трясутся. Радость. Ініціатори новорічно-різдвяної вікторини запевняють, це далеко не останній сюрприз, який приготували для городян та гостей Сум в торговельному центрі Київ. Приємних дарунків ще чимало, тож 14 січня тут знову відбудеться розіграш, де кожен охочий зможе поборотися за цінні подарунки. Ніна Поустовська, Валерій Коваленко, АТВ. Для більшості українців Новий рік та Різдво – світлі родинні свята. А для працівників міліції вони найчастіше запам'ятовуються зовсім іншими подіями. Саме тому цієї новорічної ночі в Сумах забезпечували порядок 300 співробітників МВС. П'яні Діди Морози, сумнівні снігурки, фейерверки по сусідських вікнах. Такі спогади в охоронців правопорядку про новорічні свята. Під час проведення новорічних та різдвяних свят в обласному центрі скоєно було 6 крадіжок, всі вони розкриті. 2 пограбування, одне із якого було розкрито гарячим слідом, та 4 факти нанесення легких тілесних ушкоджень. Загалом новорічні та різдвяні свята пройшли спокійно. А вже 2 січня на лінію 102 надійшло одразу 3 повідомлення про спробу шахрайства. Невідомі телефонували до сумчан, представляючись міліціонерами. Повідомляли про затримання рідних та вимагали гроші. Тож правоохоронці попереджають – будьте уважні. Старі трюки на синьому коні перескочили у новий рік. Ігор Стрільцов, Віталій Старостенко, АТВ. Кубок співдружності знову залишився у Сумах. Як і минулоріч, володарем престижного трофею стали гравці-сумчанки. У боротьбі за титул найкращих хокеїсток СНД підопічні Світлани Макаєвої обійшли команди з Росії, України, Білорусі та Грузії. Перемога муніципального клубу стала подарунком до 35-річчя сумського хокею. По-справжньому видовищний та насичений спортивними подіями. Таким видався 7-й Кубок співдружності. Вперше за історію турніру відбулися дитячі змагання і матч ветеранів. У поєдинку досвідчених хокеїсток стосунки між собою з'ясовували команда ветеранів СРСР та збірна України ОБС. Втім, визначити сильнішого серед гравців за 30 так і не вдалося. У підсумку – мирова нічия 3-3. Дякую за турнір, що пригласили перший раз за стільки років в хокеї. Нас, ветеранів, опробували на цій молодіжній площадці. Приємно, приємно вспомнити молодість. Спасибо всім, хто прийшов, і зрителям особливо. Пройшло 35 років, як я взяла в руки клюшку. Мені здається, що цих 35 років не було. Ейфорії не можна передати, тому що юність, зрілість. І вже на 6-му десятку можу сказати, що сили ще хватить і 40 років відмітити хокею, і 45, дай Бог, щоб були всі живі-здорові. Після ветеранського дербі на паркет виходять фіналісти турніру. Звісно, за палкою підтримки глядачів. Одному із наймолодших шанувальників спорту не виповнилося й 2 роки. Вболівати за своїх маленький Ярослав прийшов разом із мамою. Я дитячий тренер, зараз просто ми в декретному відпустці з Масиком. Поэтому на игры пришла поболеть за девчонок, за свою любимую команду «Сумчанка», в которой когда-то сама играла. А теперь это наша гордость, это наше будущее, что малыши, которых мы воспитываем, это их цель – попасть в команду «Сумчанка». Вже 2-й рік поспіль у матчі за перше місце «Сумчанка» зустрічається з мінською командою. Білоруси хотіли будь-що взяти реванш за програш минулого року, тож фінал обіцяв стати напруженим. Після першого тайму команди обмінялися 2 забитими голами. 2-ха 20-хвилинка виявилася не менш результативною. Підопічні Світлани Макаєвої ще 4 рази розписалися в воротах суперниць. Рахунок стає 6-2. Двічі за гру відзначилася Юлія Шевченко, ще 1 дубль на рахунку Альони Шатохіної. Здавалося, сумчанка знову грає за сценарієм минулого року і ось-ось здолає білорусок із розгромним рахунком. Втім, цього разу синьобілі не думали опускати ключки. За кілька хвилин до кінця матчу гравцям мінської команди вдається відіграти 3 м'ячі. Але для відновлення статусу кво часу не вистачило. Щоправда, настрою гравцям мінської команди це не зіпсувало. Це мій клуб, який мене виховав. Всі мої друзі тут, подруги, мій любимий тренер, всі тут. Моя сім'я тут. Проти своїх завжди тяжело грати. Насправді, Сумчанка дуже сильна команда. І з нею завжди приємно грати, тому що вони показують
уровень, класс, чистый хоккей. Я поздравляю сумчанку. Конечно, мы хотели тоже выиграть, но немножко нас не хватило. Ну, сумчанку поздравляю, молодцы девчонки. По-своєму сумчанку привітала талановита малеча. На знак підтримки улюбленої команди – запальний танцювальний номер. По завершенню змагань – церемонія нагородження. Бронзові медалі цьогоріч додому везуть хокеїсти з Москви. Срібло – за Білоруссю. Першу сходинку п'єдесталу шостий раз поспіль посідає команда сумчанка. Сьогодні був матч намного складніший. По абсолютно об'єктивним причинам. Во-первых, потому что вы видели состав, команда наполовину омоложена, это раз. А Минск, наоборот, это сейчас очень богатый клуб. Они приобрели нашу Марину Хилько, которая сегодня очень выделялась. И, конечно же, Минск уже сыграл 4 международных турнира в этом году. А у нас за спиной только первый турнир перед чемпионатом Европы. Поэтому очень важно было все попробовать, и состав, и наиграть связи. Хочу поблагодарить тренеров за те, що нас вірять, за те, що влажують нас у душу. В першому турнірі брала участь команда Грузії. І хоча прозових місць не посіла, за підсумками змагань дівчата сьомі, настрій все ж піднесений. Матерова Сум, чай, ми вас! Спасибо, Сум, ми вас любимо! Хочу поблагодарить президента Української хокейної федерації Родіона Качубея і всю команду, яка нас зустріла так. Так, гостеприимно. Мы очень рады, если нас пригласят в будущем году, мы обязательно приедем. Проводити змагання такого рівня у Сумах було б неможливо без легкоатлетичного манежу. Його появі сумчани завдячують Анатолію Єпіфанову. Почесний громадянин Сум звертав увагу на хокей ще у 90-х. Тоді необхідно було піднімати команду «Динамо». Сьогодні сумські хокеїсти вийшли на міжнародну арену. У місті є школа, де займаються більше 300 дівчат. Аби їм вдалося піднятися на вищий п'єдестал, варто докласти зусиль, переконаний президент Сумської обласної федерації з хокею на траві. Поки ми не рішимо в Сумах більший хокей на траві, який буде настоящим стадіоном, який був «Авангард», його ми можемо тоді говорити, що ми зробили все для хокею на траві. Ми звучимо цього хокею на траві, дівчатки, і звучить це біатлон. Поэтому этим видом спорта и легкой атлетики мы должны придавать любая власть все больше и больше внимания, значения. То, что в моих силах будет, я думаю, рано или поздно мы хоккей на траве, стадион сделаем. Потому что это перспектива. Это будущее государства, это будущее нашего Сумчи. Щодо переможців Кубку Співдружності, то почивати на лаврах їм ніколи. Вже за кілька днів гравці сумчанки пакуватимуть валізи до Литви. Там відбудуться відбіркові ігри за вихід до Чемпіонату світу з індор-хокею 2015 року. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину в мене все. Залишайтесь з каналом АТВ. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. А про погоду на Сумщині вже за мить для вас розповість моя колега Яніна Стоєн. До зустрічі!